Центральна виборча комісія своєю постановою припинила повноваження окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер 47 з центром у Слов'янську. Причина, яка вказана в постанові – грубе порушення закону України про вибори народних депутатів. За словами голови комісії, що вже припинила повноваження, порушення полягають у тому, що 11 членів комісії з 18 проголосували проти включення кандидатів партії «Європейська солідарність» до складу дільничних комісій. Посилаючись на те, що в особистих заявах, вони називаються заява згода, 113 заявах згодах, яку писали особисто ці кандидати, які, люди, які бажали робити в дільничних комісіях, вони зазначили, що я такий-то, прізвище, ім'я по батькові, даю свою згоду робити в дільничній виборчій комісії від політичної партії «Європейська солідарність», та не додали фракція якої зареєстровано в апараті Верховної Ради поточного скликання, тільки зазначили політична партія. Всі. Вони вважали, що це є порушенням вимог закону, і тому такі люди були позбавлені права працювати в дільничних комісіях. Тільки за те, що вони не додали. Чітко було визначено, від якої партії, але не додали, що ця партія має фракцію. Тепер ЦВК має затвердити новий персональний склад комісії. За словами Андрія Федорченко, кожна політична партія сьогодні має подати до ЦВК перелік своїх представників. Колишні члени комісії, за його словами, до нового складу не входитимуть. І до 11 липня мають бути сформовані нові дільничні комісії. Прийняти постанове рішення про створення дільничних виборчих комісій за наявністю тих подань, які є вже в окружній виборчій комісії, з урахуванням, тобто включенням пропозиції, яка надійшла від політичної партії «Європейська солідарність», фракція якої зареєстрована в апараті Верховної Ради, яка не була врахована при прийнятті попереднього рішення. Тобто буде утворений новий склад дільничних комісій. Також колишній голова окружної комісії вважає, що ситуація, що склалася, не вплине на проведення дострокових парламентських виборів у Слов'янську, які заплановані на 21 липня, на відміну від інших колишніх членів комісії. За словами заступника голови розпущеної комісії, ЦВК не могла припинити повноваження окружної комісії, бо наразі в суді розглядається питання законності чи незаконності відмови партії «Європейська солідарність» входити до складу дільничних комісій. Запрещено, прямая норма закона. Если ведется дело в суде, ну просто я вам объясняю, вы обратились в суд, а какой-то начальник берет от вас жалобу и рассматривает. Получится коллизия. То есть если дело в суде, это многие нормы законодательства, налогового кодекса, ну и так далее. То есть если оскаржуется в суде, то по этому вопросу не принимает ни центральный орган, ни вышестоящая организация, пока не рассмотрится в суде. Можно или туда, или туда. Суд будет 10 числа, он заканчивается. Потом принимайте решение. Хотите, накажите комиссию. Головач в суде рассказывал. Станом на сьогодні рішення Центральної виборчої комісії є дійсним. Чи буде вчасно сформований у Слов'янську новий склад окружної комісії та дільничних комісій, побачимо згодом.